Параграф 28. Як навчали та виховували дітей в Афінах і Спарті? навчання та виховання дітей в Афінах, давні греки значну увагу приділяли навчанню та вихованню дітей. На їхню думку, освічена людина це передусім мудрий, відважний, справедливий громадянин. Він мав бути готовим брати участь у політичному житті, управлінні державою, захищати свою батьківщину на полі бою. Думки античних мудреців про виховання, надмірне захоплення мусійними науками, література, граматика, філософія, риторика, нестача фізичних вправ призводить до слабкості людини. Платон вільну людину від раба вирізняє можливість вести дозвілля. Відпочивати звідси школа та вміння розпорядитися вільним часом, тобто поєднати приємне з корисним. Для цього і потрібне навчання музики, щоб вміти грати та вести бесіду про неї. Виховання юних спартіатів головним завданням виховання юного спартанця була підготовка відважного воїна. Спартанська влада втручалася в особисте життя громадян і керувала вихованням юнацтва. Сім'я повинна була давати державі міцних, здорових дітей, які стали б надійною опорою рабовласницької спарти. У сім років хлопчиків забирали в батьків та об'єднували в невеликі загони. Тут їх виховували всіх разом, привчаючи до суворої дисципліни. Про витривалість спартанських дітей ходили легенди. Якось спартанський хлопчик украв лисеня і сховав його під плащем. Звірятко почало дряпати і кусати хлопчика, який, стоячи в шерензі, боявся навіть поворухнутися. Тільки коли лисеня прогризло йому живіт, хлопчик упав мертвим. Дітей привчали висловлювати свої думки коротко і влучно кількома простими словами, лаконічно. Наприклад, спартанка, проводжаючи сина на війну, вручала йому щит із такими словами: з ним або на ньому. Це означало, що вона бажала йому перемоги. А якщо загибель, то тільки героїчна воїна, що загинув на полі бою, несли до місця поховання на щиті вислів за щитом або на щиті став крилатим. Отже, виховання дітей, як і організація родинного життя та суспільного устрою у Спарті і афінах істотно відрізнялися.